У Дніпрі презентували 18-ту збірку лауреатів обласного конкурсу літераторів, художників та композиторів «Собори наших душ». Книгу присвятили 25-річчю незалежності України. Презентація такого видання – традиційний захід, який розрахований на популяризацію творчості переможців конкурсу. Захід проходить щорічно з 1998 року. Його організовують за підтримки Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Презентували свої твори діти і молодь віком від 6 до 18 років з усіх регіонів області. Соборяни – це учні шкіл, вихованці позашкільних, художніх та музичних студій, а також дошкільних закладів. Представники журі зазначили, що цього року особливо помітний високий культурний, моральний і духовний рівень юних авторів. Літератори, особливо останній час, останні роки, коли в нас така ситуація в країні, вони настільки реагують щиро, відкрито, їхні твори настільки талановиті, що позаздрили б навіть професійні письменники. На конкурс представлял я два произведения – песню «Мрия» и небольшое произведение «Миниатюра» для скрипки и фортепиано. Я вложил в нее очень много сил, труда, ну, не один я и мой учитель тоже. Но это очень уникальный конкурс, где печатают твои произведения. Наверное, каждый творческий человек хочет, чтобы тебя напечатали где-то.